стовпчики перед пішохідними переходами в Україні планують зробити обов'язковими. Така ініціатива Міністерства регіонального розвитку, аби посилити рівень безпеки громадян. За словами заступника міністра відомства Льва Парцхаладзе, ці огородження можуть врятувати життя пішоходів, бо ж у разі аварії стовпчики притримають удар машини. Зараз діє норма, відповідно до якої всі зупинки громадського транспорту мають обов'язково проєктуватися із захисними огороджувальними стовпчиками. Дякую.